Так, дівчата, здається, ми онлайн. І сьогодні ми попри спекотну погоду збираємось говорити також про дуже спекотних гарячих хлопців, не тільки хлопців, а саме про молодіжне фентезі від Голлі Блек і Сари Джей Маас. A lot of the human stuff in my books is stuff that came out of my own life, that came out of the life of my friends, and some of it I know is pretty extreme, but I swear to you, a lot of it is true. І одним з тригерів було, коли я комусь розповідаю про японську культуру, про яку знаю море всього, і люди такі, а, оце ті твої китайці. Тому що міфологія – це не лише цікаво, це ще красиво. Це можливість зробити красиву картинку. І красиву картинку можна зробити так само в літературі. Тут далеко ходити не треба. Я, на щастя, чи не знаю, на жаль, цього року нарешті завершую роман, в якому буде багато кримсько-татарської міфології. І мені здається, це наші такі найближчі сусіди, в яких ми абсолютно можемо вже опрацьовувати з ними, культурно комунікувати через всі ці міфи, міфологічні коди. Друзі, всім привіт! З вами алкогольно-книжковий або книжково-алкогольний. Але точно і алкогольний, і точно книжковий проект «Фантастичні токс». Вересень був повний заходів під зав'язку. На початку місяця ми говорили з вами про фантастичний секс і де його знайти. Або як ми любимо називати цей захід між собою «Секс з Іриною Грабовською». І я хочу зараз зачитати претендента на найкоротшу, але найпоетичнішу сексуальну сцену в українській літературі. Це Аркан Вовків. Привіт Павлові Дерев'янку. Ну, знаєте, мені було б дуже цікаво ще подивитися на розвиток тих персонажів, які не вигадували автори. Там же ж майже в кожному оповіданні ще з'являються якісь персонажі, які або претендують на місце в агенції, або там ситуативно беруть цьому участь. І це так круто, це таке розголуження і по Україні, і там в інші сили тематично, що тут набирається, як в Марвелі чи в DC, прям цілий такий комплекс різноманітних супергероїв. Ну що, нарешті про секс? Давайте вже про секс говорити, що ми зря читали Маас. Секс у молодіжному фентезі. Звісно, що дуже важлива атмосфера твору. Якщо занурюєшся в нього, якщо читаєш і отримуєш таке просто задоволення, як від будь-якого літературного твору, який ти читаєш, незалежно від того, чи це жахи, чи ні, автор, хороший автор, він вміє тебе зачепити, і ти читаєш до кінця. Тому що я, як суддя, ну, мільйона конкурсів, яких я і брав участь, і судив, я дуже часто оповідання не дочитував до кінця. Як людина, яка читала багато епічного фентезі, там, Ян Кедл, тощо, я була вже звикла до фантастики, де герой відчуває якимось ефемерним нутром проблему світу, виходить відразу на верхній рівень менеджменту цієї проблеми і змінює світ лише тому, що він герой. Тут його закриває сюжетний щит, там з ним вірні друзі, які покладуть життя за нього, а Вернер робить зворотню річ.